Житомирська область отримала 1170 доз вакцин для профілактики грипу. Вакцину розподілять між 18 комунальними лікувальними підприємствами області. Препарати будуть використані для профілактики грипу серед медичного персоналу. Ми централізовано з Міністерства охорони здоров'я отримали 1170 доз вакцин проти грипу для вакцинації медичних працівників, які працюють в лікарнях, задіяних для лікування хворих на COVID-19. Це вакцини виробництва Франції, ваксігріп Тетра і вакцина Інфлувак виробництва Нідерландів. В першу чергу щепити тих медичних працівників, які наражаються на найбільший ризик зараження, щоб вони хоч були захищені від грипу. Більше 3000 задіяно, це лікарів, медичних сестер, інших працівників, а отримали ми 1170 доз. Ми сподіваємось, що ще будуть поступлення цієї вакцини з Міністерства охорони здоров'я. І другий шлях – це така і була установка, вказівка – купувати цю вакцину за кошти або закладів, або місцевих бюджетів. Ну, зараз, наскільки я знаю, є велика проблема в тому, що вакцини в вільному продажу немає.